9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. Один боєць підірвався на ворожій міні, повідомляють у штабі. Сьогодні бойовики з гранатометів обстріляли Богданівку на півдні Донеччини. Минулося без втрат. Протягом доби окупанти здійснили 16 вогневих атак. Із важких мінометів тричі обстріляли Кримське на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. У відповідь армійці поранили трьох російських найманців. День матері напередодні святкували в усьому світі. В Україні його відзначають уже 20 років, хоча свято не є державним. У Києві матері загиблих воїнів АТО і героїв Небесної Сотні поклали квіти до стіни пам'яті, а також пройшли ходою серед містя. Усі подробиці розкаже Катерина Сиривкова. Матері воїнів, які захищали Україну ціною власного життя. Цього дня на їхніх обличчях замість посмішок – сльози. Ми живемо в цьому світі. Дихаємо цим повітрям, мої діти живуть на цьому світі, дякуючи вам. Мами героїв Небесної Сотні і загиблих українських захисників зібралися на Михайлівській площі, щоб вшанувати пам'ять своїх синів. Байбус Андрюша, позивний Ефа. Він погиб 18 декабря, перекриває відхід своїх ребят. Син Маргарити Ісаєвої пішов на війну добровольцем. Він поліг на Світлодарській дузі. Його доньці тоді було 11 років. Покійний Андрій виховував її сам. Це останнє фото перед боєм. Це не в палатці. У нього було на язикі «Я прикрою». «Я прикрою». У його дочері навіть є стихотворення. «Прикривав завжди і всіх». В останньому бою він був дуже тяжко ранений. У нього була перебита артерія, перебиті ноги. Пишається своїм сином і Світлана Титок. Її Дмитро отримав юридичну освіту, але за покликом серця обрав військову службу. Хлопець загинув неподалік Дебальцевого. Востаннє зателефонувати мамі встиг за 5 хвилин до смерті. Це його пока було сказано, як у вічність. Ви розумієте, що воно в мене на все життя запам'яталося у вухах залишилося. І так як він стрибнув перший в кузов, він перший тут вискочив, побіг на допомогу. Хоча він біг на свою смерть. Крім портретів своїх синів, від Михайлівської площі до Володимирського собору матері пронесли прапор пам'яті. На ньому кожна написала про найболісніше. Світла пам'ять нашим вишгородчанам, кожного по імені, фамілії і по позивним. І, звісно, любимо, скарбимо, помнимо. Ось це найголовніше. І головне, що вони у нас ось тут. О. Після покладання квітів та урочистої ходи у Володимирському соборі провели богослужіння за загиблими та зниклими безвісти. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Нічні приморозки, затяжні дощі та град на Львівщині. Фермери взялися рахувати збитки. Про цьогорічний неврожай фруктів і ягід попереджають уже зараз. Чи здорожчують вони на ринках, дізнавалася Христина Гашенко. Затяжні дощі та град. За декілька днів минулого тижня в області випала третина, а подекуди навіть половина місячних опадів, кажуть синоптики. Зниження температури повітря до -3 науковці називають аномальним явищем. Востаннє таке похолодання фіксували 12 років тому. В зв'язку зі зміною кліматів спостерігаються тривалі періоди бездощові і, скажімо так, короткочасні дощові періоди з великою кількістю опадів, які випадають за кілька днів. В одному із районів області негода знищила 500 гектарів посівів. Кукурудза є, є ріпак ярий, є 15 гектарів сої. 500 гектарів для, ну, для тих, хто постраждав, це суттєво, для Львівської області впливу воно мати не буде. Терміни вони ще не пройшли, і сільгоспвиробники зможуть зараз пересіяти ці посіви пізніми культурами. Від затяжних дощів постраждали і сільські городи. Подекуди замолили цибулю і часник, пожовкла кукурудза. Багато там вся кукурудза до кінця така жовтява, але кажуть, що вона відросте. Найбільше від негоди постраждали фруктові дерева. На Львівщині агрономи прогнозують низький врожай черешень та вишень. На деревах цього року загинуло майже 50% цвіту. Квітка трошки постраждала, і зараз ми вже бачимо, що зав'язалося в нас, а що буде посте. Поменше є цьогоріч на ринку і львівських яблук. Попадання шкідливих спор в квітку, всередину квітки. І потім при зберіганні може виникнути така хвороба, як гнилі.
Науковець Ігор Дидів прогнозує втрати врожаю полуниці до 10%. Якщо, наприклад, на листочках утвориться такий білий наліт, так якби не наче мукою посипав, це і борошниста роста. Економісти прогнозують, через цьогорічний неврожай на львівських ринках здорожчають фрукти та ягоди. Втім, наскільки саме, не беруться оцінювати. Тим часом в області й наступного тижня синоптики очікують дощі та грози. Христина Шанко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. На Запоріжжі, де немає гір, скелелазом усе ж є де помірятися в спритності і витривалості. Днями тут відбувся 21-й чемпіонат України з гірського туризму. Де саме змагалися та за що боролися, у репортажі наших кореспондентів. Ось такими стрімкими гранітними скелями вкрита фактично вся західна частина Хортиці. Тож острів на Дніпрі давно вже не просто туристичний об'єкт, а й місце справжніх спортивних баталій. Наразі серед скелелазів. Минулих вихідних тут зібралися команди зі спортивного гірського туризму з усієї країни. Учасники не просто підкорювали скелі, а й виконували складні технічні вправи, одна з яких – порятунок в горах. Самовилази спортсменів із тріщин, условних тріщин, це різні види транспортування. Условно пострадавшого в коконі, за спиною сопровождаючим і так далі. Самі ж скелелази кажуть, сила м'язів тут не завжди головне. Перш за все, треба багато думати, придумувати тактику. Це що заставляє працювати мозок. Раніше подібні змагання проходили в Криму, але наразі спортсмени задоволені крутосхилами та урвищами Хортиці. Звісно, в Україні є ще кілька точок для проведення соревновань. Например, в Южноукраинске, с точки зрения дистанции, может быть, там горное препятствие может лучше получиться из-за длины маршрутов. Ну, а если взять комплексную оценку, то, мне кажется, Хортиця – самое удачное место. Попри складність змагань, кажуть спортсмени, гірський туризм до снаги і слабкій статі. Потому что на самом деле это очень интересно, захватывает опасность, экстрим, адреналин. Люди всегда тяготели к чему-то такому необычному, опасному. Учасники також говорять, долають скелі не лише заради адреналіну та золота змагань. Ну і в основному ми вже їздимо не ради побід, а ради так, отримати удовольствие від дистанції і пообщатися вечером, тому що ми бачимося тільки на соревнованнях, це раз в два місяці, условно говоря. А ще в один голос запевняють учасники, Хортиця – місце енергетичної сили. Тож після фізичного навантаження можна зайнятися і медитацією. Івана Іліна, Сергій Бордюжий, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. П'ятирічна Юлія потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки рак крові. Єдиний шанс на життя – пересадження кісткового мозку. Прооперувати дитину потрібно якомога швидше, кажуть медики. А коштуватиме хірургічне втручання – 300 тисяч доларів. Таких грошей батьки дівчинки не мають, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Маленька Юля жалілася на постійний кашель, втому та біль у ногах. Тоді здали усі необхідні аналізи. Медики поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Здала вона загальний аналіз, зразу кров згорнулася. Як материнське серце, душа мені розривалася. Я того ранку не могла заснути і не могла нічого сказати. Дівчинку лікували в Україні. Згодом рятувати життя маленької Юлі взялися медики із приватної клініки в Італії. Нічого не допомагало, лікували, тільки неї бластики зростали. Що мали зменшення, зростали. Сказали нам Італії, що вони вже не можуть, немає чим її пролікувати. Чим могли, і тим пролікували. Шанс на життя Юлі дають в одній із клінік Ізраїлю. Тоді дитині провели ще один, сьомий і останній блок хіміотерапії. Тепер єдиний порятунок – пересадка кісткового мозку. Коштує операція 300 тисяч доларів. За місяць часу нам такої суми не заробити ніде, напевно, за все життя не заробимо. Ми всіх просимо і будемо дуже вдячні, хто підтримує нас. Гроші на операцію Юлі допомагає збирати український фонд. Скриньки збираються і по 100 гривень, і ці гроші теж дуже потрібні, бо надія лише на простих людей. Жодні впливові люди, жодні великі фонди, на жаль, не мають змоги нам допомогти, тому потрібна кожна копійка. Діти також свої копілки розбивають і віддають копійками. Незважаючи на тяжке і тривале лікування, п'ятирічна Юля залишається енергійною та веселою дівчинкою. У малечі єдине бажання – повернутися якнайшвидше додому. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Допомогти дівчинці може кожен. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
У Литві відбулися президентські вибори. Активність становила 56,5%. Нині на дільницях рахують голоси. На момент опрацювання понад половини бюлетенів лідирує колишній банкір і правоцентрист за переконаннями Гітанас Науседа. Серед його головних суперників – нинішній прем'єр-міністр Литви, лівоцентрист Сауліус Скверняліс і консерваторка Інгріда Шимоніте, колишня міністр фінансів. Чинна президентка Даля Грибаускайте не могла балотуватися, адже завершує другий п'ятирічний термін на посаді. На півночі Буркіна-Фасо стався напад на католицьку церкву. За 20 озброєних чоловіків увірвалися до храму на початку служби та відкрили вогонь по вірянах. Після цього підпалили будівлю і розташовані біля неї магазини і невеликий ресторан. Внаслідок атаки загинули 6 людей, зокрема священник. Сили безпеки країни зараз розшукують злочинців. 3 людей дивом вижили під час авіакатастрофи у Британії. Легкомоторний літак зачепився за залізничні лінії електропередач, спалахнув і впав на автомагістраль. Свідки пригоди одразу кинулися на допомогу постраждалим, витягли пілота та 2 пасажирів з охопленого полум'ям повітряного судна. У чоловіка і 2 його дорослих дітей легкі ушкодження. Рятувальники прибули на місце і загасили вогонь. На Кубі обмежили продаж харчів. Держава регулюватиме реалізацію ковбаси, курятини, яєць, гороху і рису. Передбачені обмеження і щодо засобів гігієни – мила, зубної пасти і мийних засобів. До таких кроків Міністерство торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через порушення прав людини і зв'язок із режимом Ніколаса Мадура у Венесуелі. Ілона Маска викликали до суду у справі про наклеп на дайвера. Йдеться про британця Вернона Ансворта, який брав участь у порятунку дітей з печери в Таїланді. Він подав позов проти бізнесмена через образу та зажадав щонайменше 75 тисяч доларів компенсації. Початок судового процесу призначено на 22 жовтня. Нагадаю, торік у липні мільярдер розмістив у Твіттер серію образливих записів про Ансворта, зокрема, назвав його педофілом. Раніше британець заявив в інтерв'ю, що пропозиція Маска застосувати субмарину для порятунку дітей з печери в Таїланді була лише піар-трюком. Вулкан Ель-Ревентадор прокинувся в Еквадорі. Його гуркіт було чути протягом кількох попередніх тижнів, а напередодні вночі гора почала викидати лаву. Дим із кратера піднявся в небо на 1,5 кілометра. Ревентадор – найактивніший вулкан в країні, розташований серед тропічних лісів Амазонії, у популярному серед туристів регіоні. Тож влада закликала гостей Еквадору триматися подалі від гори. Учасники екологічного руху «Повстання проти вимирання» розлили 300 літрів бутафорської крові в центрі Парижа. Так хотіли привернути увагу людей до загрози зникнення рідкісних видів тварин і закликати владу вжити заходів для збереження біологічного розмаїття на планеті. Акція відбулася в присутності численних журналістів і туристів. Після її завершення активісти ретельно за собою поприбирали. Підводні дослідження без занурення. Чеські спелеологи вигадали 3D-технологію для віртуального створення карт затоплених печер. Як вона працює та кому стане в пригоді, знає Ольга Жидецька. Одну технологію для дайверів-спелеологів розробили сухопутні спеціалісти. Подібний спосіб дослідження використовують для створення карт історичних і археологічних пам'яток, а також у промисловості для огляду важкодоступних місць. Програмісти адаптували нову версію для дайверів. Для 3D-картографування ми використовуємо спеціальний тримач для щонайменше 2 камер та дуже потужні джерела світла. Перевага цієї технології полягає в тому, що ми тільки збираємо дані, а обробляє їх комп'ютер в офісі. Щоправда, зовсім обійтися без занурення не вдасться. Одному дайверу таки треба керувати пристроєм. Проте йому не потрібно запливати у вузькі відгалуження. Тож технологія дає змогу проводити дослідження швидше та набагато безпечніше. Завдяки новації ми можемо зрозуміти зв'язок між коридорами печери точніше та детальніше. Комп'ютерна програма об'єднує їх. До всього ми отримуємо багато додаткової інформації про походження печери, її формування та будову. Поки чеські спелеологи випробовують віртуальну 3D-картографію у затоплених печерах неподалік Хінова. Далі сподіваються дослідити інші по всьому світу. Окрім того, нова технологія має полегшити підводну геологічну розвідку, а також допоможе під час рятувальних операцій. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».
У Лівані будують незвичайний підводний парк. Для цього за 3 кілометри від узбережжя в Середземне море занурюють старі автомобілі, літаки і військові машини. Екологи впевнені, ці купи брухту стануть новою домівкою для численних морських мешканців. Списану техніку для майбутнього заповідника активісти попросили у Міністерства оборони, а також підібрали на місцевих смітниках. Український футболіст Олександр Зінченко став чемпіоном Англії. Його команда «Манчестер Сіті» виграла тамтешній чемпіонат. Це вже другий титул українця за останні 2 сезони. За цим показником Зінченко навіть випередив зіркового Андрія Шевченка, який у складі «Мілана» вигравав чемпіонат Італії лише раз. Фанати святкували перемогу команди разом із футболістами всю ніч на центральній площі Манчестер. Автофест. В Івано-Франківську влаштували традиційний щорічний автопробіг і виставку ретро-машин. Усе бачила Жанна Дучак. Колона відполірована до дзеркального блиску залізних старожилів. Під супровід духового оркестру з'їжджає вулицями Івано-Франківська. Ось ця невеличка блакитно-біла французька красуня – рідкісна колекційна модель 39-го року. В Україні таких декілька. Попри поважний вік, машина досі на ходу. Всі деталі оригінальні. Ми її знайшли тут в області, почнемо з цього. Вона їздила по Коломийщині, і вона була як вижитий лимон. Машина могла б вже от-от, мала вже піти на за кордон фактично. І ми в останню хвилину фактично її забрали за любі гроші. Машина впізнавана, особливо серед українських кіноманів. Саме на ній роз'їжджав знаменитий актор Луї де Фюнес. Поруч красується ще один ретро-ексклюзив – 60-річний Volkswagen Жук. Творіння відомого німецького конструктора Фердинанда Порше. Наймасовіший автомобіль в історії. Його створили спеціально на замовлення Гітлера. Він цікавий тим, що їх випустили аж 22 мільйони. 22 мільйони. Саме цікаво тим, що воно воздушного охолодження, і вона ні на одному підйомі вона ніколи не грілась. А ось ця Toyota Corolla 77-го року в Україні єдина. Модель була випущена в лімітованій кількості. Скільки саме, ніхто не знає. На реставрацію її власник Ігор витратив 3 роки. Трошки грошей так прийшлося витратити. Відреставрував. Не можу сказати, бо жінка, якщо знає, буде потім. А це вже дітище радянського автопрому воєнних часів. Машина для перевезення піхоти і поранених – ГАЗ-67. Автівка встигла побувати на фронті, а після ще декілька десятиліть возила директора школи. Він зламався, він відстав від колони, скажімо так, і його затягнули в місцеве там господарство. Кількість ретроавтомобілів, які представляють щороку Івано-Франківську, невпинно зростає. Організатори виставки пообіцяли здивувати новими ексклюзивними експонатами і наступного року. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Як розвиватимуться події на півдні, дізнайтеся від Ольги Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.